Я вас вітаю в ефірі «Таврійські новини» в студії Анна Коробова. Поговоримо про такі події. Битва талантів у Херсоні. В 9-му сезоні конкурсу змагались 150 хлопців і дівчат. Якою є мовна ситуація на Херсонщині? Студенти факультету філології і журналістики Херсонського державного університету провели власне дослідження. Результати знає наша Анна Тонг. Про це поговоримо докладніше. У Херсоні відбувся міський конкурс «Битва талантів». Цього року на участь у ньому було подано більше 150 заявок. У фіналі глядачі та журі оцінювали 26 кращих номерів. 120 хлопців та дівчат віком до 35 років змагалися за перемогу у 9-му сезоні конкурсу «Битва талантів». У нас буде в цьому році 4 номінації. Це переможець діти, переможець основна номінація, доросла група. Також це переможець онлайн-голосування та переможець приз глядацьких симпатій. Наш головний переможець отримує 2 квитки, буде виступати на День города, на День міста у нас на головній сцені та поїде подорожувати від нашого партнера за кордон. Майже всі учасники з Херсонщини, але про конкурс відомо й за межами області, розповіла організатор Валентина Кисельова. Вони всі з Херсонської області, але й реєструвалися у нас люди, які були із вже з України. Тому є така вірогідність, що ми будемо розширяти конкурс. Може, 10-й сезон буде такою зюминкою. Вокальний ансамбль «Starline» існує вже рік. В його складі 6 учасників. Ми вже дуже багато виступали, але сьогодні ми виступаємо з піснею «Маленька дівчинка» з репертуару Ірини Білик. Взагалі-то у нас є дуже багато пісень, але сьогодні це буде наша прем'єра цієї пісні. У фіналі за перемогу змагався і етнобалет «Севентін». А ми – сучасний колектив «Етнобалет». Нас майже 300 чоловік в колективі. Сьогодні ми танцюємо шовкопряд. Ще одна учасниця битви талантів Катерина Ковальова розповіла, що співає вже 9 років. У мене є багато нагород. Я була на більше як 70 вокальних конкурсів по всій Україні та за кордоном. Сьогодні я попала в 26 учасників битви талантів і будемо боротися за перемогу. Сьогодні буду співати відому всім пісню «Дарлінг» у джазовій обробці. Співачка Аліна Тимошенко приїхала до Херсона з Олешок. Вона розповіла, що співати почала ще в дитинстві. Це, можна сказати, стало моїм хобі. Вже 14 років я цим займаюся. Мені це дуже подобається. Співаю пісні в різних жанрах, особливо народні мені дуже подобається. Это мое призвание, и все это в моем сознании, и без этого я никто. И я делаю то, что хочется, прогоняю одиночество, но оно всегда со мной. Денис Самойлов виступає на конкурсі з авторською піснею. Він розповів, що нині набирається досвіду та планує пов'язати своє життя з музикою. Я займаюся грою на гітарі вже 8 років, а співаю років 5. Я почав писати пісні давненько вже. І сьогодні я буду виступати зі своєю авторською піснею. Вона називається «Моє призвання». Перемогла цього року у конкурсі «Битва талантів» вокалістка Альона Савенко. Серед дітей – Валентин Овчаренко. За результатами інтернет-голосування кращою стала Святослава Мандра. А приз глядацьких симпатій отримав колектив «Денс Актив». Ми відкриваємо шлях, ми запалюємо зірки, наші зірки, херсонські зірки. Вони отримують на цьому конкурсі початковий квиток і йдуть далі, розвиваються і покорюють Україну, покорюють наш світ, показують свої таланти, адже це таланти Херсонщини, битва талантів. Аліна Мокляк, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Якою є мовна ситуація на Херсонщині? Відповідь на це запитання знають студенти факультету філології та журналістики Херсонського державного університету, які провели перший соціолінгвістичний детектор. Сьогодні вони вирушили у польове дослідження.
Аналіз мовної ситуації в Херсоні студенти факультету філології та журналістики проводять не вперше, але соціолінгвістичний детектор в цьому році оновили. Участь у ньому брали і студенти, і магістранти. У кожного учасника була своя тема, яку вони досліджували протягом місяця. Питання були такого плану, як ви ставитеся, якщо б я підписувала українську мову фотографії, а як часто ви використовуєте українську мову, коли створюєте певні світлини. І тому зробила певний висновок, що взагалі молодь Херсона, на жаль, лише 36% спілкується українською мовою у розмовному житті. І декілька, десь половина молоді і не проти нібито української мови, але й не проти російської, тобто таке було невизначене. Але все ж таки молодь зовсім не проти функціонування української мови саме на теренах Херсонщини, тому її варто розвивати. І саме якщо ми будемо починати з самих себе і якось це розвивати, то і українська мова стане на європейський шабель вищий. Сьогодні студенти другого та третього курсу вирушили у чергове польове дослідження. Мета – запитати у херсонців, яка є мовна ситуація у регіоні. Без мови нема держави, і треба спілкуватися українською мовою. Ви поїдьте в Москву, хоч ви українка, ви там хто-небудь, ви почуєте там українську мову? Не почуєте. Детальніше про соціолінгвістичний детектор та результати польового дослідження студентів дивіться у наступних випусках «Таврійських новин». І поки що у нас вся інформація. Наступний випуск новин о 17-й годині. У студії для вас буде працювати мій колега Андрій Усов. Побачимось, на все добре.